Чудовий лазерний рівень за 2700 гривень з зеленими променями на три площини. Має ось такий мініатюрний корпус, дуже якісні діоди. Моя калібровка, похибка не більше 2 мм на 10 метрах. Максимальна топова комплектація, яка включає в себе ось такий чудовий мікроліфт. Одразу два літій-іонних акумулятора. Зарядний пристрій, який, до речі, можна підзаряджати акумулятори як від мережі, коли ви не користуєтеся рівнем, так і безпосередньо під час роботи. Дуже зручно. Пульт дистанційного керування, система Bluetooth, можна працювати через телефон і керувати лазерним рівнем з телефону через додаток. Тут можна налаштовувати яскравість, товщину променя, вимикати-вмикати будь-яку площину. Так само рівень має в комплекті поворотну базу, триніжку, магнітний кронштейн підвісний з неодімовими магнітами, ось такий обмежувач на стіну, який кріпиться. На самому лазері є верхнє розташування кріплення і є нижнє розташування кріплення, як вам буде зручніше. Сумочка з м'яким наповнювачем всередині зберігає максимально якісно ваш лазерний рівень, береже його від пошкоджень. Максимальна дальність роботи до 40 метрів у приміщенні, до 20 метрів на вулиці. Його буде видно, але не в сонячну погоду. В сонячну погоду видно метрів на 5, як і будь-який лазерний рівень. Тут стоять фірмові діоди, дуже якісні. Я надаю гарантію 1 рік і калібрую кожен лазерний рівень власноруч, або мої майстри калібрують. Може працювати з приймачами на вулицях до 40 метрів на сонці. Мені особливо подобається його компактність. Він маленький, його зручно носити з собою. Його можна виставити на будь-який штатив. Бачите, ось такий. Але при цьому він має три повноцінні площини на 360 градусів, дає кут 90 на підлозі, на стелі і на всіх чотирьох стінах. Товщина променя 1 мм. Замовити можна на моєму сайті nivelir24.com або дзвонити за телефоном 096 562 37 26.